Перша час найновшої емісії «Добрий вечір, Войводино» буде пошвецена поліопривреді, у которой будемо емітувати прилоги о інтегральній продукції папріги, о продукції бундавох і яблуках. Потім сьогодні опатріць представу «Коцкаре» Руського народного театру Петро Різний Дядя, яку режирував Владимир Надь, а за телевізію є знята 2011 року. Добрий вечір, Войводино, на четверток на 20 годин.